2022 рік змінив нас, змінив всю Україну. Ми навчилися цінувати те, що насправді важливо. Ми об'єднали на захист увесь цивілізований світ. Ми перемагаємо завдяки героїзму Збройних сил України. Завдяки єднанню і сміливості мільйонів українців. Віримо в Україну, віримо в українців. Разом ми сили. Футболісти, тренери, арбітри і уболівальники. Ми разом даємо відсіч агресору. Разом допомагаємо тим, хто постраждав від російських окупантів. Дякуємо кожному воїну. Дякуємо нашим героям за те, що вистояли, за те, що захищаєте, за те, що перемагаєте. Наші збірні продовжують виступи на міжнародній арені, незважаючи на всі перешкоди. Тому що кожна наша перемога для рідної України та її відомо. Спільними зусиллями і за підтримки президента України ми продовжимо в новому році відроджувати український футбол. Особливий чемпіонат в умовах війни і проти війни. Чемпіонат, переможцем якого є Збройні сили України. Віримо, що 2023 рік буде роком перемоги правди та свободи, роком миру і відновлення України. Нехай у новому році, після нашої перемоги, національний гімн знову лунає на всіх стадіонах нашої держави. Донецьку, Луганську, Севастополі, Сімферополі, Маріуполі. Нехай 2023 стане роком нашої спільної великої перемоги. Україна з новим роком! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!